Je tu ďalší z série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole Koníček. Bežať. Biehate. A spievať. I spievate. Ja neľubľu bihati. Nerád behám. Fotografovať. Fotografovate. Ja ľubľu čítati. Rád čítam. Cestovať. Подорожувати. А фотографувати. І фотографувати. Я люблю готувати. Рад варю. Танцювати. Танцювати. А співати. І співати. Рад сестуєм. Є. Хочу подорожувати. Рад варіш. Рад варіте. Ви любите готувати. Рад співам. Я люблю співати. Рад читам. Я люблю читати. Не хочу писати. Я не хочу писати. Рад варим. Я люблю готувати. Не рад танцюєм. Є. Не люблю танцювати. Рад танцюєм. Я люблю танцювати. Рад пишем. Я люблю писати. Не рад читам. Є. Не люблю. Не рад читам. Читати. Perfektne.